Ютуб канал дитячі аудіокнижки українською. Жабка-мандрівниця. Всеволод Гаршин. Була собі на світі жабка з крекотушка. Сиділа вона на болоті, полювала на комарів та комашок, а навесні голосно скрикотала зі своїми подружками. Якось вона сиділа та насолоджувалась теплим дрібним дощиком. Раптом у повітрі пролунав тонкий свистячий приривчастий звук. Це зграя диких качок прилетіла на те саме болото, де жила жабка. Спочатку жаба сховалася. Та пізніше вона зважилася висунути з води свою вирлоку голову. Їй було дуже цікаво дізнатися, куди летять качки. «Кря-кря!» – сказала качка. «Уже стає прохолодно, швидше на південь!» «Пані качки!» – насмілилась обізватися жабка. «Що таке південь? На який ви летите?» «Добре на півдні. Тепер там тепло. Там є такі чудові болота. Які там черв'яки. Добре на півдні». Жабка була в захваті та стала проситися на південь разом із качками. «Як ми тебе візьмемо? У тебе ж немає крил!» – вигукнула одна з качок. Жабка трохи подумала і сказала: «Я придумала! Нехай дві з вас візьмуть у свої дзьоби паличку, а я причеплюся за неї посередині. Ви будете летіти, а я їхати!» Хоча мовчати і тягти хоч би й легку жабу 3000 верст, небозна яке задоволення! Але її розум настільки вразив качок, що вони одностайно погодилися нести її. У жабки перехопило подих від страшенної висоти, на яку її підняли. «Як я чудово придумала!» – гордо думала вона про себе. Під час відпочинку жабка сказала, що в неї від висоти паморочиться голова, і попросила качок летіти не так високо. Тепер вони чули голоси людей. «Дивіться, дивіться!» – кричали діти в одному селі. «Качки жабу несуть!» «Чи знають вони, що це придумала я, а не качки?» Подумала скрикотушка. «Дивіться, дивіться!» кричали в іншому селі. «Яке диво! І хто це придумав таку хитру штуковину?» Жабка, не витримала і забувши про обережність, закричала: «Це я! Я!» І з цим криком вона полетіла вниз та шубовснула в брудний ставок на краю села. Тут скрикотушка розповіла місцевим жабам дивну історію про те, як вона винайшла новий незвичайний спосіб подорожі на качках, як у неї були власні качки, які носили її, куди їй лише заманеться. Вона стверджувала, що її качки обов'язково повернуться за нею, щоб летіти на південь. Але качки вже ніколи не повернулися, адже вони думали, що жабка розбилася об землю, і дуже жаліли її. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.